Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепеля. Рік тому ми жили у мирній країні, яка переживала тривалу, але не смертельну економічну кризу, скаржилися на несправедливість та тиранію та чекали кращого майбутнього. Тепер ми живемо у воюючій державі, яка сягнула майже економічного дна, проте зробила свій цивілізаційний вибір і готова за нього платити по великих рахунках. На порозі перша річниця Революції Гідності. Сьогодні про неї ми говоримо з голосом Львівського Євромайдану, політологом Софією Фединою Вітаю та всіх. Героями Майдану Андрієм Жупником та Василем Галимаєм. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Не віриться, що минає рік, так, після Майдану. Буквально це було учора. Перші масові акції, перші віче і тепер минає рік, і всі говорять про здобутки, про прорахунки. Софія, на вашу думку, які головні здобутки Революції Гідності? Говорили вже про це багато, але все ж таки мусимо підсумувати. Важко однозначно про це все сказати, оскільки для мене особисто Майдан триває, і якісь підсумки можна проводити тільки попередньо. Але кілька найважливіших здобутків, які я бачу, це перший, це наш народ перейшов межу страху. Нас завжди виховували в такому стресі, от тільки б не було війни, що тільки б, не дай Бог, щось там не порушилося, аби тільки жити мирно, ми готові жертвувати всіх. Нас виховували в стресі, то, що не можна протестувати, не можна чогось вимагати, бо інакше буде чи голодомор, чи репресії, чи депортації, чи ще щось подібне. І от ціле століття нас отак заганяли в цей страх. А тут в якийсь один момент, починаючи з ночі, з 22 на 23 листопада, потім 30 листопада, 1 грудня, 10, 11 грудня, оця межа страху почала переходитись. І ми то, що бачили на Майдані, що люди знали, що це небезпечно. Люди знали, що можуть бути непоправні наслідки, але вони йшли і чітко відстоювали свої права. Другий момент для мене – це ми перейшли межу єднання. Все-таки занадто багато всіх цих 23 роки спекулювалися на тому, які українці різні. Яка Україна правобережна, лівобережна, російськомовна, українськомовна, з різною історією. Політики надзвичайно вдало використовували це все, щоб роз'єднати націю і на блюдочку принести її Росії. Ця межа єднання перейшлася. І зараз понад 70% українців виступають за НАТО, понад 80% українців однозначно, що Україна має бути ціла, єдина, і ми готові її захищати. Третій момент, ми перейшли межу пасивності. Згадайте, з чого почалася наша революція? На вулиці вийшли студенти, які останні роки вважались найбільш пасивною частиною громадянського суспільства, такими нігілістами, такими, що їм нічого, крім тусовок і забави, не потрібно. А тут студенти починають зміну в державі. Можливо, ще не всі зараз такі активні, як би хотілося, як би мало бути, але ця межа вже перейдена. І четверта межа, яку ми перейшли, яка є нашим здобутком, це є переусвідомлення того, що не чиновники, міністри, депутати – це є влада. Влада – це є народ. І я зараз особливо постійно даю такий приклад нашого волонтерського руху. Куди не прийдеш, на який склад, в яку організацію, люди як мурашки ганяють, дістають щось, укомплектовують свою армію. І що важливо тут наголосити – це люди, які самі собі знайшли роботу, її виконують надзвичайно ефективно і в даному випадку ще і безкоштовно. І встигають жити своїм приватним життям. Тобто, по суті, зараз створюється мережа, яка в конкретний момент зможе підмінити одномоментно просто всі державні інститути. А тоді місця ні чиновникам, ні зрадникам, ні сексотам вже не буде. Просто ці люди прийдуть, стануть на свої місця і почнуть працювати ефективно в державному апараті. Це є 4 здобутки, хіба найважливіших. І 5-й здобуток, останній, але не менш важливий, це те, що в нації з'явилися новітні герої. Все-таки жити 70-літньою історією, ті герої УПА, січові стрільці, це все класно, але це історія для молодого покоління, вона була далека і не завжди зрозуміла. Тепер в нас є нація героїв. Героїв таких, яких визнає весь світ. І я думаю, що це є величезне підґрунтя для того, щоб ми стали не тільки нацією героїв, але й нацією переможців. Дійсно, головні здобутки і самоорганізація, про яку ви вже сказали, і про нинішні герої, які сьогодні, до речі, є в нас в студії. Андрію, на вашу думку, який головний здобуток Революції Гідності, які є відчуття перед її річницею? Ну, я би так вже з оптимістичних барв не говорив, як Софія, тому що
намагаюся вийти з якогось такого кліше громадянських організацій і спілкуватися ще, так би мовити, із звичайними людьми і слухати їхню точку зору. От. Якщо, ну, перше, що я для себе зрозумів, коли почав спілкуватися з різними людьми, зрозумів, що Революція Гідності не до всіх дійшла. Тобто є певний прошарок суспільства, який сприйняв цю Революцію Гідності і який дуже активно почав працювати і розвивати країну. І лишилося, як на мене, два прошарки, які не сприйняли революції, а більше того, я так більше зауважую, що вони продовжують далі деградувати. Один великий прошарок, це ми називаємо люди, які попередньо були при владі, олігархи, ті, що мали великі бізнеси, тобто судді, прокурори, всякі там силовики і так далі, до них не дійшло. Тобто ми бачимо, що це вже була друга хвиля, до них не дійшло після помаранчевої революції, до них не дійшло зараз. Коли люди запитують, добре, ви зробили революцію, а яка люстрація, хто сидить? А я задаю зустрічне запитання, а хтось з тих силовиків сказав, що ой, вибачте, я був неправий, я брав взятки, я йду у відставку. До них не дійшло. Вони вже другий раз, коли їм зробили такий м'який натяк, продовжують деградувати. І, власне, то покоління, яке, власне, каже Софія, що зараз народжується і готове буде обрати, замінити ті всі державні інституції, це якраз те покоління, яке має погнати оцей непотріб, який зараз ще залишився далі при владі і у всіх тих інституціях. Я би це навіть зараз порівняв, от як у Франції свого часу була буржуазна революція, вона виникла тому, що попередня аристократія деградувала. Вони роками просто займалися бенкетами, оргії, ще якісь там, як кажуть, речі, які абсолютно не розвивали народ. І в певний момент основні народні маси зрозуміли, що це є непотріб. Ці люди володіють значними ресурсами, а вони ніяк не впливають на розвиток держави. Їх просто скинули, змили і, ну, під ноль, як кажуть. Тобто в даному, ну, випадку ми би сказали ілюстрація за допомогою автомата Калашникова. От. Відповідно, якщо до тих людей ще не дійшло, що зараз їм дали якийсь там енний шанс щось змінити або почати також рухатися, тобто вони відживають своє. Друга категорія людей – це є, якщо сказати, що Революція Гідності дійшла до середнього класу, то є значний прошарок людей зневірених, які, в принципі, все одно ще в нічого не вірять, і вони просто так от бовтаються. Коли ти з ними спілкуєшся, вони кажуть, ну і нащо ви робили ту революцію, був долар по 8, а став 16, і що ви доброго зробили? Тобто, або фраза на щось на зразок, от я би прийшов, я би теж зловживав, крав би і все, руйнував все, що тільки можна, і такого плану. То мені тих людей, звичайно, шкода, тому що вони дають меседж оцим першим, як кажуть, які є при владі, що з них далі можна знущатися, далі можна порушувати максимально їхні права, і вони якраз з тими своїми фразами дають меседж, що вони будуть мовчати, незалежно від того, який там буде долар, чи по 40, чи по 50, вони далі будуть мовчати і тягнути ту свою ланку. Тому мені би хотілося до тих всіх людей, які ще вагаються, чи виявляти свою гідність, чи не виявляти, виявляйте свою гідність, тому що інакше шляху назад немає. Тобто, або ви є вільними людьми, або ви включаєтеся в процес розбудови держави, або та, як його оцей верхній прошарок, який є просто непотребом, який гальмує розвиток нації, так само оце арабське покоління, воно також гальмує розвиток нації. Тобто, щоб люди дуже чітко задумалися, до якого прошарку вони належать, і що бачать в майбутньому. Бо фрази дуже подібні. Коли розвал Радянського Союзу був, то оці люди переважно ходили і кранкали ніби, а що нам дала Україна, як за Совєтів було добре. Зараз вони кранкують, от, що їм при Януковичі було добре, от, а що дала революція. Тобто, кажу, це і меседж, що їх далі знаєте, буквально одне коротке доповнення. Я абсолютно погоджуюся з тим, що було сказано. Не так давно по інтернету пройшла стаття однієї донецької професорки, вона на TEDx робила представлення, і її заява сколихнула весь світ. Вона пояснювала, що оця от частина людей, які крякають і кажуть, що їм там було добре, не треба змін, це є люди, які, по суті, належать до первісного суспільства. Їм головне завдання – вижити, щоб їм дали, перепрошую на слові, пожерти. І той, хто їм дає оце, той і хороший. Але от думати, змінювати, розвиватися – це є велика проблема для них, тому що це треба прикладати зусилля. І, на жаль, правда, такий прошарок людей в нашій державі ще є. І просто від нас, от активної маси населення, залежить, наскільки ми переламаємо цю тенденцію, а наскільки ні.
Ну, ще крилата фраза, що лиш би був мир, і хай буде все, як є. Багато ще дуже масово людей говорять. Я би це порівняв з притчею про таланти. Тобто, якщо ви хочете залишити все, як є, і не хочете розвиватися, то, відповідно, є продовження цієї притчі про таланти, що той, хто не має нічого, в нього йти забереться, а той, хто розвивається, він буде мати ще більше. І тому зараз є теперішні події, це є випробування. Тобто, війна – це як лікувальний засіб є. Тобто, як ми пройдемо? Або в нас заберуть і те, що є, тобто в нас, я маю на увазі, в тих людей, які хочуть залишити все, як є. Або вони, навпаки, здобудуть ще більше талантів, тобто це є горнило, гартування, я би сказав, так, нації в цей момент. І таким чином це треба сприймати. Так, це ще один, не головний, а великий здобуток, як на мене, Революції Гідності, те, що вона показала, хто є хто. Дійсно, і в оточенні приватному, і на державному рівні, і так далі. Василю, як ви оцінюєте нинішню ситуацію в країні з відчуття першої річниці Революції Гідності? Чи відчуваються ті зміни, яких прагнула революція? Я вам скажу ось так. Зміни відчуваються завжди, коли люди прагнуть їх здобути. Відбувся Майдан, відбулися вже перші зміни. Кінець Майдану – то тільки початок того всього. І ті люди, які ось правильно зауважили, які вже кажуть, ось, ну, помінялася влада, чому ви нічого не робите? А вони самі не хочуть докладати зусиль. Вони чекають, коли їм нова влада принесе все на тарілочці, коли все за них зроблять. Ніяких змін тоді не відбудеться. Якщо вони не докладуть до того зусиль, а від них вимагається змінитися всередині, зміни себе, своє мислення, тоді буде масштабна зміна. Тоді ми побачимо всі і відчуємо. Відразу воно не буде. Буде певний період часу, коли треба працювати, напрацьовувати це все і боротися. Тому що зараз у нас йде війна, яку називають антитерористичною операцією. Вони не хочуть того міняти. Здобуток головний Майдану, мабуть, то, що він згуртував націю, як вже було сказано. Він показав, що молодь, а саме молодь першою була, яка виросла при незалежній Україні, була вихована все-таки правильно на патріотичних прикладах, на прикладах тих самих героїв, січових стрільців, на прикладах подій, які відбувалися в нас. От листопад вийшла в нас така дуже, скажімо так, практично через 100 років, значущим місяцем, події листопадового чину. От, зокрема, початок листопаду 18-го року. І це все історія повторюється певною мірою. Ми далі боремося за свою незалежність, ми далі показуємо те, що ми є нація справді волелюбива, що ми є працьовита нація і що навіть докласти змін до того, щоб якщо влада нас не чує, ми прийдемо, зберемось, покажемо це. Влада далі не хотіла бачити, ігнорувала, то все переросло в такий силовий варіант. Чим закінчилось далі, але люди все рівно не покладають зусиль. Люди далі стараються. І от це саме головне, тому що люди не здаються. Багато хто є, що розчаровується. Вони дуже швидко зневірюються і кажуть, ну що, ось ми вже і президента вибрали. Так, хотілося б і сильніших дій від нього, більш таких чітких, і скажімо так, щоб він в кулак то все зібрав. Давайте зачекаємо трошки. Хай працюють. Ми обрали новий парламент, нехай працюють. Туди прийшли нові люди, яких ми хотіли. Раніше ніхто не думав, що звичайний громадський активіст може потрапити до Верховної Ради. Як це так? То, шановний, треба мільйони. Я свого часу от на цих парламентських виборах теж балотувався від свого 124-го округу. І дуже таке обширне питання. А де ти взяв мільйони? Наші люди просто до кінця не поінформовані, що для того не потрібно мати мільйони. Для того треба зібрати свою команду, яка повністю на волонтерських засадах може абсолютно тобі допомагати. І ось це волонтерство, що, зокрема, було сказано, це є надзвичайно потужна, дієва сила, але що саме головне, що вона формує наші наступні покоління, тому що молодь залучається, взагалі школярі, і це починається з найменшого віку і закінчується літніми людьми, які є волонтерами. Ось ми, наприклад, минулого тижня ходили в військовий шпиталь з підопічними нашого і установи міського територіального центру, які виявили бажання провідати військових. Ми з собою принесли певні спецзасоби, щоб військові могли присилатися. Тобто від малого до старого. Зміни відбулися. Як дехто каже, та, і старших не можна змінити. Можна. Все головне, щоб і вони того хотіли, змін. І тому ось цей прошарок людей, ну, їм варто або отямитися, тому що замість них, ну, ніхто того не зробить. І зрозуміти, що відбувається, в якому вони світі живуть. Тоді, взагалі,
ці зміни будуть ще більш масштабні. Ви знаєте, якщо можна, я хотіла би просто трошечки такого позитиву великого внести. От дійсно те, що змінилося, що це вже тепер навіть не молодь почала вклинюватися в патріотичний, національний рух, а що це зачіпає навіть дітей. Я вчора в церкві Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові, я брала сітки маскувальні для своїх підопічних військових на Сході. І заходжу туди, там все натягнуті турнікети, мало того, що там сидять батьки в катехетичній школі, це все ріжуть, плетуть. Але і діти в тому затіяні. Вони плетуть сітки, щоб зберегти життя своїх військових. Або, наприклад, мені от в суботу ми допомагали лікарні на Кульпарківській закуплятися ліками для тих, хто там зараз перебуває на лікуванні з військовослужбовців. І мій волонтер один розказує, знаєш, мій син, сину 5 років, ми говорили про те, чи якщо татко піде на війну, то що буде? А він каже, ти знаєш, татко, я не піду з тобою на війну і тебе не пущу. А чому? Ну тому що туди йдуть вмирати. А я, каже, не знаю, як пояснити, ну це ж все-таки не просто вмирати, це захищати батьківщину. Ну я сказав синку, ну але хтось же ж мусить це робити. Ну і дитина почала займатися своїми справами, а на ранок приходить і каже, тату, ти знаєш, я з тобою піду на війну захищати Україну. Каже, сину, а що змінилося? Ти знаєш, я подивився відео, я послухав новини, і я ж зрозумів, що солдати не йдуть просто вмирати. Їм дають зброю, їм дають амуніцію, вони будуть захищати Україну, і вони будуть боротися проти ворога. Так що я теж буду боротися проти ворога. І ось це маленьке, нове покоління, воно ж буде зовсім інакше. В них будуть інші пріоритети, в них буде інше світобачення, інші завдання і цілі. Вони вже виростатимуть на інших ідеалах, які є необхідні зараз для розбудови української держави. І тому це все сумарно дає велику надію на перемогу. Не тільки над Московією, над Путлером, але це є надія на перемогу над тими проблемами, які ми маємо всередині себе. Так, дуже приємно насправді чути такі історії. Дійсно, це той позитив, що як би це не звучало, але війна є своєрідним виховним процесом, як би там не було. Але повертаючись до того про Шарку, чи є спосіб змінити мислення цих людей? Чи це повинно бути на державному рівні, так, якась державна політика? Чи, можливо, це повинні бути близькі люди, та цим людям, які мали би їх переконувати? Чи є взагалі спосіб? Чи їх просто треба задобрити, дати їм хороші зарплати, роботи, щоб вони собі просто мовчали? От як діяти з ними? Чи є думки з цього приводу? Ви таким чином, якщо дасте їм хорошу зарплату, задобрити, абсолютно, можливо, протилежний ефект доб'єтеся. Тому що їх треба ввести в цю спільноту, взяти, от, наприклад, до себе в гурт волонтерів одного. Когось одного, оточити його цією увагою і показати йому, як люди віддають і не чекають щось взамін. Що вони дарують це тепло, дарують допомогу, докладають колосальну масу зусиль, не очікуючи нічого. Де вони не чують навіть подяки дуже часто, тому що хтось один завіз, показав фотозвіт, сказав, хлопці справді щиро вдячні. А якщо їм піднімати, ну ми вже мали на прикладі Донбасу, показували їм туди, купа дотацій йшло, всього, всього. Mm-hmm. І що ми маємо ракову пухлину, яку наразі оперуємо, тому що вона хоче розростися на всю державу. Так що, от мені здається, це буде найбільш такий дієвий спосіб. Ну і держава, звісно, держава повинна створювати, от інформаційна війна, не дарма кажуть, то теж війна, а впливає вона на кого? На громадян, на людей, тої чи іншої країни, в когось свої переконання, в когось інші. А коли донести об'єктивну інформацію, розтлумачити її, щоб людина могла це сприйняти, чим легше для неї, тому що якщо вона там, скажімо так, упереджено має ставлення, тоді буде певний ефект. Але то треба комплексним підходом йти до того всього. Ну, я, напевно, дещо жорсткіша. Я особисто вважаю, що ті люди, особливо на сході України, які зараз нарікають на всіх решта, що ми почали революцію, вони самі собі створили те суспільство і ту реальність, яку вони зараз живуть. Потакаючи олігархам, зневажаючи все українське. Так, там є одиниці, які боролися, які зараз теж потерпіли. Але, перепрошую, ви довели до цього, що є. Так що, будь ласка, зараз, я думаю, що час замовкнути, перестати верещати, подивитися, як живуть люди в інших регіонах, і що вони для цього роблять. Можливо, в якийсь момент навіть зупинитися, а потім вклинитися в процес. Але
Так, я згідна, що це має бути і державна політика, яка має виховувати конкретного громадянина, має бути інформаційна політика, яка виховує свідому людину, має бути закон і контроль за тим, що відбувається, тому що беззаконність знову ж таки дає можливість до того, що є у нас на Донбасі. Але мені все-таки видається найважливіше, що ми всередині суспільства маємо витискати з громади тих людей, які не хочуть працювати, які хочуть тільки нарікати, хочуть зневажати все наше. І навпаки, приймати, радісно приймати тих, хто змінює свою позицію і починає працювати для суспільства, для держави, а як результати для самих себе. І я ще дещо додам, от ті люди, що там кричали, от за то все, вони опинилися тут, що не дивно. Вони не поїхали до Росії, вони поїхали боялися далі, бандерівців, а примерилися українець до Донецького Львова. І, уявляєте, от такі випадки просто кричущі. Мені товариші розказали, вони ще й примудряються поїхати проголосувати на референдумі і повернутися назад, на Західну Україну, сюди. Ну, взагалі, то є нонсенс, то абсурд. Але вони сприймають то нормально. Вони сюди приїхали і починають встановлювати свої правила, що о, яке гарне місто, для прикладу, Львів, вони би тут жили, але бандерівці їм мішають. Шановні мої, та ви не знаєте, що таке, коли тебе батько везе хрестити в інше місто, в церкву, тому що нема змоги. Ви не знаєте, як це, як, наприклад, як мене чи мого кума, його в селі хрестили вдень за шторними вікнами. Оце все з дитинства закладається на генетичному рівні, цей патріотизм, любов до батьківщини, до свого, свого рідного. А вони ні, їм ага, все нормально, захоплюємо тепер це. Це люди-пристосуванці, так би мовити, які пристосовуються до кращих умов і кращих обставин. Про здобутки та про рахунки Революції Гідності продовжимо говорити після реклами. Не перемикайте.